Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже поважний гість і, головне, поінформований, що дуже важливо. Ну, без зайвих представлень, людину, яку ви прекрасно знаєте нині як представника прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України, до цього відомого українського політика, нині старшого лейтенанта. І це все про пана Андрія Юсова. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю вас, пане Богдане. Дякую дуже, що знайшли час на спілкування. Постараюсь встигнути задати всі ті питання, які давно дуже хотілося поцікавитись. Одразу тоді до справи. Перше питання. Скажіть, будь ласка, наскільки з точки зору Головного управління розвідки вже можна говорити про те, що провалилися спроби росіян прив'язати Україну до цього теракту в Крокус-Сіті-Холі? Для всього вільного і цивілізованого світу провалилися з самого початку. Але... Ну, це як в старому радянському анекдоті про гаїшника, що тут думати трясти треба. Ну, от Росія буде продовжувати трясти, незалежно від того, схоже це на правду, чи має якісь підтвердження під собою. Вони будуть продовжувати свою пропагандистську брехню для зомбування власного населення, власної аудиторії, і для того, щоб давати якісь певні додаткові уявні аргументи своїй агентурній мережі, агентам впливу, або просто хворим людям, які в світі є, які досі продовжують споживати російські наративи і російську пропаганду. Керівник ГУРМО пан Буданов говорив в коментарях з приводу всієї цієї справи, що, в принципі, якби головна версія, яка зараз у нас є, от дві версії, по суті, того, що відбулося, це або дійсно російські спецслужби просто виявилися повністю профнепридатними і тупо зівнули, не дивлячись на попередження американських спецслужб, реально величезний теракт у себе під носом, або це все-таки дійсно якась постанова для того, щоб якимсь чином там підштовхнути мобілізацію. З вашої точки зору, то все ж таки яка з тих версій ближче на от уже коли зрозуміло, що пройшло там кілька тижнів, яка все-таки з цих версій ближче до реальності наразі? Ну, є ще третя версія, це про те, що теракт готувався і реалізовувався по-справжньому, але йому так само по-справжньому і зумисне не протидіяли, тому що є інформація про те, що теракт, саме цей теракт і саме ця група в Крокусі готувалася, і про те, що інформація була ще з лютого місяця у російських спецслужб, а саме ФСБ. Хто прийняв рішення не протидіяти і для чого це було зроблено, це предмет окремого аналізу. Але є третя версія. Це не просто непрофесійність, це, по суті, співучасть у злочині і сприяння його реалізації, його наслідкам. Зрозумів. Добре, дякую дуже. Ну, просто треба було для себе зазначити, бо я бачу, що ви ж бачили сьогоднішнє повідомлення. Воно як би смішно, коли русня викладає відео ніби телефон одного затриманих, на якому картинки, типа, це воно як би смішно. Але ми бачимо, що русня дуже добре вміє за такі штуки що чіплятися і потім роками втюхувати це, ніби це ми зробили. Тому я і уточнюю, так. Щоб це потім, воно, як ви думаєте, чи це може хоч на когось зайти? Може там на якісь країни глобального півдня чи ще на когось? Бо нам то здається це маразмом. Але це нам, от власне. Умовно, якщо ми уявимо собі аудиторію на зразок отряди Путіна, ось ці самі бабусі і кілька дідусів, явно не сповна розуму, які захоплюються всією російською пропагандою, то на них це точно зайде. На будь-якого фактчекера, людину критично мислячу, журналіста, неопередженого правозахисника, розслідувача, будь-кого. Ну, звичайно, ні. І зараз завдання України – і суспільства, і держави, і наших друзів, партнерів по всьому світу, і, власне, сіяти ці об'єктивні наративи. Україна в даній ситуації знаходиться знову, якщо так можна сказати, в виграшній позиції, тому що нам немає чого приховувати, і правду сіяти легше, і викривати брехню відповідно також. А Росія плутається в показаннях із самого початку, і людина схожа на Путіна, і Патрушев і Бестрікін, вони не одне і те саме говорили, зрештою. І бачимо, що зараз якось спробують це зліпити докупи. Тобто дуже багато нестиковок, і ще раз наголошу, тут дуже чітко і публічно весь цивілізований світ з Україною, і це дуже важливо. Супер. Добре, тоді пропоную ще одну тему, яку ви, звичайно, вже дуже багато разів коментували, але тут цікаво завжди в динаміці дивитися, як воно, як афтершок розходиться. Це, звичайно, операція в Білгородській, там і Курській області, які проводили підрозділи
ну, не напряму Гурмо, окей, називаємо, які могли бути пов'язані з Гурмо. Як зараз, ну, пан Буданов казав в останньому інтерв'ю, що він вважає, що дуже, насправді, успішна операція, бо вона відволікла увагу, в тому числі, від Куп'янського напрямку і так далі. З вашої точки зору, дійсно, наскільки це було успішно, чого досягли, чого не досягли, ну, все, що можна публічно про це говорити? Сакральні дати для режиму Путіна відбуваються ось такі події, внутрішні події всередині самої Росії, які показують, що диктатура Путіна не монолітна, що вони не контролюють ситуацію, що виявляється достатньо невелика кількість противників всередині держави, може захоплювати населені пункти, знищувати чималу кількість техніки і живого складу. Що попри те, що рейди були і раніше, і цього разу це теж відбувається зненацька для агресора. І головне – це те, що це нестабільне утворення. Разом з тим добровольці російські показали, що зброєю в руках, ну, на противагу іншим методам боротьби всередині самої Росії, які фактично заборонені і знищені диктатурою Кремля і Путіна, тому що лідери парламентської опозиції або сидять, або фізично знищені, або знаходяться в екзилі, то збройна боротьба дає свої результати і дозволяє про себе говорити на весь світ. Ну, для нас, для Сил безпеки і оборони України, це важливо, тому що це дозволило відволікти сили і засоби противника, зняти частину підрозділів, в тому числі з тимчасово окупованих українських територій, з лінії фронту, і змістити центр уваги і штабів противника на іншу ділянку фронту. Тобто так, з усіх точок зору і з точки зору демонтажу путінського режиму і з точки зору оперативної доцільності, це були вдалі дії. Хотів спитати, ну, звичайно, там, напевно, без ніяких цифр, але наскільки, скажімо, чи можна говорити про тенденцію збільшення, скажімо, от цих от добровольчих формувань в плані саме людей, які є етнічними росіянами? Чи про це не варто публічно говорити? Ну, ми бачимо збільшення кількості формувань в цілому з громадян Російської Федерації. І, зокрема, спочатку це були Легіон Свободи Росії і Руський добровольчий корпус, пізніше це вже і батальйон «Сибір» або «Сібат», як називають. Це вже інше, та? Тобто це вже корінні народи Сибіру, які вважають себе справедливо людьми, яких Росія захопила, як їхні народи, етноси, держави, і, власне, росіянами себе не вважають. Є представники народів Кавказу, які, дехто з них має російські паспорти, але росіянами точно себе не вважають. І так, ця кількість і безпосередньо учасників і цих утворень і підрозділів, і кількість самих підрозділів, ми бачимо тенденції до збільшення. Супер, цікаво. До речі, от хотів спитати з приводу, раз ми вже там ви згадали про там кавказців і так далі. Якщо зараз ми оцінюємо нашого ворога, то тут питання наступне. Бачу, і це мене дуже радує, чергову таку ксенофобську хвилю, яка в Росії постає, тому що там, понятно, всі таджики зразу стали плохі, а їх там дуже багато насправді. Наскільки, як вам здається, скажімо, це не те, що перспективна тема, але дійсно в перспективі може стати якимось початком якихось міжконфесійних, міжнаціональних терт, бо ми бачили, як Путін швиденько побіг першим ділом розказувати, що в Росії все в порядку, у нас міжнаціональне государство, все буде хорошо. Тобто видно, що ця тема їх тригерить. Наскільки, з вашої точки зору, з точки зору ГУР, ця історія дійсно може стати початком чогось, ну, ви розумієте? Можливо, не конкретно ця історія стане останньою краплею, але в цілому ми фіксуємо, є відповідні дослідження, які регулярно проводяться. Росія – це не однорідне утворення, держава, це імперія. Імперія тримається виключно на силі. Імперія складається з багатьох поневолених народів, з різних центрів впливу, регіональних, економічних, безумовно, релігійних, етнічних. І це все потенційно така ніжка з порохом. І будь-яка імперія є надзвичайно нестабільною. І перехід влади, в тому числі, який рано чи пізно трапляється, це такі кризові точки. Війна, економічна ситуація – це те, що може прорвати в будь-який момент. І так, національне питання, яке стосується як корінних народів, так і нової хвилі міграції, це те, що яскраво присутньо на Росії, в тому числі, якщо ми говоримо про так звані столичні регіони, і ця тенденція буде продовжуватись і збільшуватись.
Зрозумів. Окей, тоді так, щоб ну давайте вже про Росію трошки допитаю, потім вже там перейдемо до питання дії наших, скажімо так, дій. Росія зараз дуже постійно маніпулює тим, що наскільки у них все добре з точки зору економіки, з точки зору соціалки, все прекрасно, зарплати ростуть, надої прекрасні, процент жирового масла зростає. За оцінками Гурмо, наскільки реалістична ця статистика, яку, на жаль, дуже часто навіть в українських медіа багато моїх колег ретранслюють, нібито це так і є. Про західні медіа я, в принципі, мовчу. Наскільки це правда, умовно кажучи, те, що транслює Росія от з точки зору цих цифр? Статистика в Росії, ну, ви серйозно? Тобто у нас перший тиждень вже пройшло. От, але ми можемо і далі про це жартувати. Ані в Радянському Союзі не було реальної статистики, звичайно, і в путінській Росії, особливо в пізню путінській Росії, її, безумовно, немає. Всі цифри підганяються під те, щоб показати, бодай, якісь здобутки і досягнення. А реальна купівельна спроможність громадянина або підданого цього утворення, вона невпинно згасає і падає. Асортимент, можливість технологічного відтворення повного циклу виробництва, доступ до різної лінійки товарів і виробничого порядку так само, це те, що невпинно звужується. Ну, ми можемо подивитися просто на асортимент і вибір автомобілів, або побутової техніки, або багатьох інших речей. І те, як це змінилося, я не кажу в доларовому, навіть в рублях. Зміни справді відчувають ці піддані, але поки що говорять про них дуже пошепки і на кухні. Тому так, на Росії телевізор починає поступово, але все ж таки програвати холодильнику. І ця тенденція буде збільшуватись. Зрозумів. Нещодавно президент Зеленський оголосив таку цифру, що до 1 червня, ну, я думаю, він мав на увазі після 1 червня, ну, не суть важливо, тут важливо, скоріше, цифра, що 300 тисяч нових мобілізованих в Росії буде, там, по-різному можна, звичайно, дискутувати, яким чином вони їх можуть набрати, але, знову ж таки, за оцінками Головного управління розвідки, наскільки реалістична ця цифра, терміни, з кого вони їх будуть набирати, це от як, умовно, вересень-жовтень 22-го, чи це, знову ж таки, типа контракти, коли туди, от як зараз, заганяють цих боржників і кого завгодно. Як це може бути з вашої точки зору і коли? Це буде такий комбінований характер носити. Мобілізаційні заходи не припиняються, вони продовжуються. І рекрутинг, і по тюрмах, і набір так званих контрактників продовжується. І зараз оголошується велика хвиля мобілізації весняної, хоча начебто говорять про те, що ці мобілізовані не будуть відправлені на український фронт, але ну, ми бачили, що і на початку так званої СВО говорили, що і жодної СВО не буде, ну і потім, що там будуть лише контрактники. Тобто брешуть завжди, цілком імовірно, що збрешуть і цього разу. Так, такі плани ворога є, воно цілком співпадає з попередніми даними, з попередніми оцінками. Ці цифри дозволять значною мірою насамперед компенсувати втрати, поточні втрати, і поворотні, і безповоротні, тобто і вбитими, і пораненими. Стосовно формування якихось нових ударних сил, які дозволили би вести повномасштабний новий наступ за всією лінією фронту, наразі мова про це не йде. Але на окремих ділянках ми бачимо, ворог продовжує тиснути і буде намагатися робити і далі. Тоді не можу не спитати, бо, в принципі, знову ж таки, вже про це хто тільки не говорив, і наше вище командування говорило про те, що росіяни збираються в травні-червні великий наступ. Грубо кажучи, чи встигнуть вони до того, як вони почнуть цей великий десь там наступ? Ну, судячи до цього, це буде, напевно, Донецька-Луганська область, але, знову ж таки, виправте мене, будь ласка, якщо не правий. Чи встигнуть вони цих людей підготувати, чи це, умовно кажучи, заготовочка на уже кінець літа-осінь, от з вашої точки зору? Не буду виправляти, тому що абсолютно правильно, насамперед головним напрямком залишається для ворога Донецька, Луганська, Українські області. І саме там буде найбільш гаряча ситуація. Активності ворога на інших ділянках будуть значною мірою, імовірно, носити відволікаючий характер. Формування нових підрозділів іде, в основному це не, власне, не нових-нових, це або раніше оголошених, які формується із запізненням певним, або доукомплектування підрозділів, які вже були на фронті і зазнали значних втрат. Тим не менше, угруповання противника в Україні на тимчасово окупованих територіях – це близько 500 тисяч, це з усім, так? Тобто це і з Росгвардією, і з спецслужбами, і це значна сила.
І на початку повномасштабного вторгнення їх було менше. Тому для того, щоб стримувати таку армаду і тим більше звільняти наші території, так, українським захисникам потрібні додаткові сили і засоби. Засоби – це зброя і БК, зброя і БК, і так можна повторювати дуже багато разів. Тобто тут справді аспект допомоги від наших партнерів, швидкості обсягів і номенклатури має дуже важливе значення для збереження життів наших захисників і для продовження нашої боротьби за звільнення країни. Скажіть, будь ласка, за оцінками ГУРМО, знову ж таки, мотивація, наскільки у рашистів вона є якісно воювати? Тобто, очевидно, що гроші – це, понятно, піти в армію. Наскільки у них є мотивація от так воювати, абсолютно не жаліючи себе, як це було до цього моменту? Чи є хоч якісь там, не знаю, гарні для нас в сенсі настрої серед них? Чи, в принципі, нічого не міняється, вони готові так далі йти вперед і нічого їх не хвилює, ні втрати, ніяких питань? Чим далі від лінії фронту, тим більше мотивація, тому що є надія, що це або швидко закінчиться, або вони не потраплять, власне, на передову. Коли опиняються на передовій, ситуація значно змінюється. Великі втрати внаслідок штурмових дій, вони не очікують, тому що пропаганда весь час їм розповідає про українців, які не хочуть воювати, про українську армію, яку давно розбили. Реальність вона інша, і дуже багато хто не готовий з нею стикнутись, тому готовий стати 500-м, спробувати втікти, відкупитись, але вже пізно у багатьох випадках, і ті самі отряди продовжують працювати, і, власне, якогось вибору їм не залишають. Більшість із так званих контрактників думають, що ці гроші будуть легкими. Вони помиляються, і, ну, власне, для багатьох це вже помилка фатальна. Той, хто зрозуміло занадто пізно, пробує здатись в полон, у багатьох випадках не дають аж до ліквідації, ну, власне, свої ж. Ті, хто, у кого це виходить, от, опиняються в Україні під захистом міжнародного права, Женевських конвенцій, абсолютно з дотриманням їхніх громадянських прав і свобод. Ну і щоб підсумувати от весь цей блок про наших ворогів, от чимало експертів і західних, та й наших, говорять про те, що по великому рахунку от найближчі 3-4 місяці Путін сприймає як, ну, от такі можливість різко переламати хід війни, тому що по великому рахунку далі все одно треба буде робити саме відкриту велику мобілізацію. Такого людського ресурсу, як зараз, у них вистачить десь до кінця року більш-менш, а далі треба буде знову вересень-жовтень 22-го року повторювати, які є вкрай непопулярним в російському суспільстві. Дуже. Відповідно, вони хочуть за ці 3-4 місяці вирішити, в принципі, хід конфлікту. І мало того, чимало ще експертів кажуть, що вони ще можуть спробувати вчиняти якісь провокації проти якраз таки десь на восени проти НАТО, для того, щоб остаточно довести всім, що, ну, нема сенсу, давайте сядемо, домовимося, все. Наскільки подібний аналіз близький до погляду Головного управління розвідки? У нас вже понад 2 роки триває повномасштабне вторгнення і війна. І за ці понад 2 роки не було неважливих місяців. Але так, справді, найближчі декілька місяців будуть дуже напруженими і важливими. Ворог розуміє, що змінюється громадська думка в світі, і змінюється активність, в тому числі, європейських еліт. Тобто Путін не розраховував на те, що Європа зараз почне прокидатися і серйозно обговорювати такі питання, в тому числі, як ведення своїх військ в Україну, або нарощування і не просто обговорення реалізації планів, а нарощування виробництва, озброєння, БК і взагалі збільшення оборонних бюджетів. Тобто вся ця реальність, вона не на нього працює. Він розуміє, що треба якомога швидше пробувати закінчувати, але закінчувати кривавий режим буде пробувати на якихось своїх умовах. Ну, відповідно, наше завдання – вистояти і рухатись далі. Тобто, грубо кажучи, от всі ці розмови про те, що Росія зараз, якщо дійсно там восени, наприклад, очікуються якісь перемовини, то Росія зараз робить все від себе можливе, щоб сісти на цей стіл на своїх умовах, умовно кажучи. Ну, ми це чуємо, ці посили фактично прямою мовою від рта Піскова чи від Лаврова. Тобто це вони не приховано говорять про те, що, ну, так, на якісь перемовини вони готові, але з урахуванням якихось реалій. Ну, це дуже дивно звучить, це приблизно як нацисти, які би говорили під час Холокосту, що, ну, так, ми готові на перемовини, але з урахуванням ось таких реалій, ну, працюючих концтаборів, знищених мільйонів
людей за національною релігійною знаками. Ну, ось, відштовхуючись від цього, давайте говорити. Ну, вочевидь, мова йде для цивілізованого світу і для України про відновлення справедливості. Це означає звільнення українських територій, притягнення злочинців до відповідальності, ну і, власне, відшкодування всіх збитків, наскільки це буде можливо. Ну і дуже незручне питання, на яке я не факт, що в когось в Україні, в принципі, є відповідь, але не можу вас все одно не спитати. А наші західні союзники, як дивляться на всю цю історію, це питання, звичайно, дуже гостро стоїть, коли ти бачиш, на, скажімо так, американський напрямок того, що зараз відбувається. Ну, ми з вами бачимо в живому режимі, що коли мова йде про Захід, то він дуже часто не колективний. І ця думка і позиція постійно формується. І вона в цілому стратегічно незмінна і навіть посилюється щодо підтримки України. Але з урахуванням певних внутрішніх процесів, які відбуваються в кожній країні, виборчих циклів, інших ситуацій. Проте в цілому вільний світ залишається на боці України і більше того, ну, стає все більш жорстко на боці України. Це не завжди відбувається в той спосіб, так швидко і в тих обсягах, як би ми цього хотіли. І справедливо хотіли би. Тому що мова йде про щоденні втрати серед наших мирних людей, серед жінок, дітей, серед наших захисників, і це боляче. Ну, для того в світі, хто далеко знаходиться від цієї страшної війни, він може дозволити собі подискутувати і поформувати думку більше. Тим не менше, завдання України – це не лише стримувати і тримати цю проукраїнську коаліцію, але й посилювати її, збільшувати, і робота в цьому напрямку ведеться. Якщо коротко, то ось той самий вільний світ, колективний захід – це все ж таки така більш пострадянська термінологія, то вільний світ залишається чітко на боці України. Пане Андрію, наступне питання. Одразу вже тепер давайте перейдемо до того, що робить ГУР. Дуже цікава історія, звичайно, з тим, що відбувається на морі. Пан Буданов давав нещодавно інтерв'ю, попередив, що, ну і там речниця ОК «Південь», пані Гуменюк, це підтверджувала, що не дивлячись на те, що зараз російський Чорноморський флот, так би мовити, знерухомлений, знаходиться в основному в своїх базах, тим не менше, там достатньо багато ракет підготовлено, вони там завантажені, тобто в будь-який момент часу ніхто їм не завадить прямо з тої ж, наприклад, Новоросійської бухти наносити удар по території України. От, плюс в Чорноморському флоті нещодавно помінявся новий керівник, причому, що характерно, це чи не, я такого не пам'ятаю, що Чорноморським флотом навіть в радянські часи командував саме людина, яка народилась в Севастополі. Зараз, наскільки я пам'ятаю, радянсько-російською традицією їх треба всіх якби тусувати. А тут виходить, севастопольця поставили керувати Чорноморським флотом. Що ви можете розповісти про, скажімо так, цей напрямок, які плани, ну, які плани, понятно, не будемо про це говорити угур. Ну і взагалі, чого ми очікуємо в плані спроб росіян такі переламати вкрай для себе на даний момент невдалу ситуацію по Чорноморському флоту? Для Чорноморського флоту справді це чорні часи. Найгірші, звичайно, після Другої світової війни. Ну і набагато гірше, ніж навіть Кримська війна колись була для Росії. Тобто про те, що цей флот непереможний і про славу руського оружия, ну точно мова вже не йде. І його головне завдання зараз ховатись і, ну, власне, не бути ураженими, знищеними українськими засобами в повітрі, з суходолу і так, власне, на морі. Тобто, не маючи класичного флоту, такому класичному розумінні, Україна веде асиметричну війну на морі і, зокрема, українські морські дрони, зокрема, дрони, якими активно оперує Головне управління розвідки Міністерства оборони, це «Магура В5», працюють надзвичайно ефективно і результативно. І те, що сьогодні вже понад третину складу Чорноморського флоту виведено з ладу, значну частину знищено, і лише на цього року ми говоримо про знищені і великі десантні кораблі, і ракетні катери. Це зрештою, дуже добрі результати для нас і плачевні для ворога. Звичайно, у нього залишається потенціал. Звичайно, вони намагаються протидіяти. І ми бачимо і баржі, які ставлять на шляху до Кримського мосту, так званого, і до Новоросійська. Ми бачимо посилення самих суден різноманітними засобами. Але ось ті плани грандіозні наполеонівські, які вони мали по десантних операціях, по розміщеннях стаціонарних протиракетних засобів на своїх суднах, цього всього вже зараз немає. Тобто головне завдання – це зупинити ось ті операції
ГУР в цілому, Сили безпеки і оборони, які нівелюють значення Чорноморського флоту. Для, в геополітичному сенсі це для них взагалі катастрофа. Тобто, якщо уявити, от, вони розуміють, що за цим уважно стежить як НАТО в цілому, так і окремо взята Туреччина. І розуміють, що з точки зору флоту Росія сьогодні не може нічого протиставити Північно-Атлантичному альянсу насправді, попри те, що вона кричить в пропагандистському сенсі про війну лише про війну з усім НАТО, по факту воює лише з Україною, і власне українські засоби ураження ну систематично виводять той самий Чорноморський флот з ладу. До речі, от ну мені просто цікаво такий момент. Я так розумію, що от з точки зору, наприклад, використання для ракетних ударів, знову ж таки, ніяких обмежень немає. Вони це можуть робити із своїх бухт. Тобто їм абсолютно не потрібно для цього виходити, наприклад, в відкрите море. Я правильно розумію? Ну тепер уже так, але ставку вони спочатку робили на інше, тобто на повне панування в Чорному морі. Тому власне, зокрема, і кількість калібрів, випущених з морських носіїв, ми бачимо, зменшується, тобто вони накопичують для того, щоб окремо використовувати. Вони підтягнули інші установки із в Крим, зокрема, для того, щоб компенсувати ці втрати. План був зовсім інший. Це продовження контролю над Зміїним, це панування в Чорному морі, це непереможний крейсер Москва, який забезпечує перекриття значним силам, це повне панування авіації, і так підготовка десантних операцій і морських, і повітряних, і не лише проти України, мова йде також і загрозу для Молдови. Тобто це все було в планах, але тепер вони значною мірою скориговані. До речі, добре, що ви про Молдову згадали, я трошки відійду від теми, але спитаю, тому що, ну, чи є ризик того, що росіяни підуть на, враховуючи там вибори скоро, і не дай Бог, там, наприклад, виграє не проєвропейська частина, що росіяни можуть спробувати, грубо, я не знаю, через там, чи є повітряний простір, спробувати перекинути умовний якийсь десант в Кишинів, який потім прорветься в Придністров'я, ну, і максимально дестабілізувати Молдову. Ну, я розумію, що звучить як ідіотизм, але, ну, а чому? Я не впевнений, наприклад, що при всій повазі до наших румунських союзників вони ризикнуть збивати літаки російські, на відміну від нас. От, вибачте, але я вже нічому не здивуюсь в цьому світі. Тому така загроза була абсолютно реальною до моменту звільнення Україною острова Зміїний. Зокрема, до моменту повернення вишок Бойка і активізації українських операцій на морі, зокрема, застосуванням морських дронів. Тобто, в цілому, зона контролю українських повітряних сил, зокрема, засобів протиповітряної, протиракетної оборони, вона значно розширилась. І реалізація такого сценарію, ну, вона зараз виглядає вкрай малоімовірною. По максимуму, вони бачили успішні десантні операції і сухопутний коридор до ПМР. Навіть без цього були загрози для десантних повітряних операцій. Сьогодні такі ініціативи ворога, ну, були б для них вкрай ризикованими і пов'язаними з значними втратами іще до досягнення будь-яких своїх цілей. Зрозумів. Добре. Але так, всі ці втрати пов'язані насамперед із дією українських сил безпеки і оборони. Це треба теж розуміти. Зрозумів. Добре. Повертаючись до ракет, калібрів і всього решта, там було багато питань свого часу і версій, чому вони так мало за останні півроку використовують саме цей вид озброєння, тому що, ну окей, вони ж все одно можуть його запускати. І от я хотів уточнити, знову ж таки, керівник ГУРМО пан Буданов говорив про те, що вони зараз там накопичили достатньо серйозний запас цих калібрів. Чи можна буде говорити про те, що коли, ну, зовсім невдовзі у них трошечки зменшиться запаси крилатих ракет, вони, значить, перейдуть на калібри, а потім вони знову зроблять це. Тобто, щоб постійно підтримувати темп ударів по Україні. І взагалі, чи є, бо там же ж була версія, що саме калібрів у них стало менше, тому що, мовляв, от саме по цих ракетах у них проблеми з комплектуючими і так далі. Чи є якась інформація у ГУР з приводу таких моментів? На певному етапі були проблеми саме з калібрами, тому вони справді перейшли в режим накопичення. Відновлення там певних стратегічних резервів, які вичерпали ще з минулого року. І так, сьогодні це знову для нас серйозна загроза. Вони, ворог постійно намагається комбінувати і різними типами ракетного озброєння, плюс, звичайно, шахіди і безпілотники. Тобто тут зараз вони відновлювали просто запаси по певних позиціях і по калібру також. Так, загрози ракетних ударів, терористичних ракетних ударів, невибіркових, в тому числі по, на превеликий жаль, по об'єктах цивільної інфраструктури, залишаються. І це означає, що будь-яка
будь-яка повітряна тривога – це серйозно, і реагувати на неї потрібно всім однаково відповідально. Зрозумів. Ну, а тепер тема, напевно, яка зараз, як і, власне, з Чорноморським флотом, яка всіх дуже, напевно, радує, чи не єдине по-справжньому, це удари по території Росії, по НПЗ, по різноманітній інфраструктурі російській. По-перше, по-різному постійна інформація. То СБУ заявляє, що це їх інформація, то ГУР каже, що це їх. Потім є інформація, що це ГУР, СБУ. От, ну, якщо це можна, то хто діє, як діє, який, ну, там, план, понятно, ми не будемо оголошувати, але я маю на увазі, хоча б, щоб розуміти, хто автор концепції і так далі, бо постійно ж різні джерела різні кажуть. Ну, в кінці ви слушно зауважили, кажуть джерела. Тобто більшість повідомлень про чи роботу ГУР, чи операції СБУ, це з посиланням на анонімні джерела. Те, що і офіційно цього ніхто не підтверджував і не спростовував. Те, що я можу сказати, що так чи інакше мова йде про спільні дії добрих сил, от, які і ініціюють то гуркіт, то бововну на території Російської так званої Федерації. І далі географія цього гуркіту, вона росте, продовжується і буде зростати. Я не думаю, що є сенс офіційно це коментувати. Результати всі бачать фактично в онлайн-режимі. І зрозуміло, що нам немає сенсу зараз наразі публічно комунікувати це, а які плюси. Але і заперечувати ми не будемо. І можна констатувати, що подібна робота продовжується, і вона носить спільний характер, головне – результат, зрештою. От таке питання задам. Наскільки, ну, це не в плані ж в одному разі, що там якось накинути на якісь органів, просто, ну, от, я сам це багато разів зустрічав, що є така в хорошому сенсі, навіть в здоровому сенсі конкуренція між ГУР та СБУ. Ну, за те, щоб більш ефективно робити свою роботу там і виконувати свої якісь місії. Що ви можете про це сказати, тобто, в плані співпраці? Наскільки це зроблено? З іншого боку, багато експертів, наприклад, закидають, що проблема в тому, що ГУР і СБУ дуже часто, ну, якби стукаються локтями, бо не зовсім до кінця зрозуміло, де починається функціонал інших і закінчується функціонал інших. От що про це можна сказати саме про ГУР СБУ, таку співпрацю або конкуренцію? По функціоналу проблем немає. Служба безпеки України, беззаперечно, структура, яка займається насамперед контррозвідувальною роботою, це надзвичайно важлива робота, і в даній сфері є повна взаємодія, координація і співпраця. Разом головне управління розвідки разом з тим відповідає головним чином за дії ворога, коли ми говоримо про Російську Федерацію. І в цій сфері так само всі дії зносять злагоджений і взаємний характер. Є також, безумовно, взаємодія із силами спеціальних операцій, в цілому із прикордонниками, безумовно, і в цілому з усіма силами безпеки і оборони України. Тому конкуренція в позитивному сенсі, тобто хто ставить зарубку, хто більше знищив об'єктів окупантів, які шкідливі для нашої України, це добра річ, я думаю, що це можна всі вітати між собою. Але на загал це єдина команда Сили безпеки і оборони України, яка грає точно за нашу державу і забезпечує необхідні результати рахунку. Не можу вас не спитати, бо про це постійно зараз дуже активно і Західна, що преса, про це вже політики говорять, західні. Тобто, власне, ставлення наших, знову ж таки, західних союзників, всіх самих різних, тих французів, німців, британців, американців, там всіх, до, власне, оцих наших операцій по, ну, фактично, стратегічним ударам, по інфраструктурі ворога на території Росії, бо, ну, там, я думаю, прекрасно бачили, різні заяви є. І, наприклад, виходить пан Блінкен і каже, ну, ми ніколи це не схвалювали і не заохочували. І ти от думаєш, ребят, ви серйозно? Ну, тобто, понятно, да, що у вас там своя історія, у нас своя, але, ну, на що ви це кажете? Як можна виграти таку війну, якщо ми не б'ємо по території ворога? Тому мені просто цікаво, ну, чи нема тиску, наприклад, на ГУР, в тому плані, що, ребят, ви там коней попридержите, тому що, ну, як би, люди не розуміють, серйозні люди, так, мов, нам гроші треба отримати, може, не треба. От такий момент цікавить, якщо про це можна, звичайно, публічно говорити. Ну, тиск на Україну існує завжди з моменту ще до отримання незалежності. Ми пам'ятаємо, що багато наших теперішніх партнерів на Заході не радили нам проголошувати незалежність і відділятися, відокремлюватися від Радянського Союзу. Тим не менше, як би не було, це рішення, які приймаються Україною і приймаються самостійно. Думки, допомога всіх наших партнерів – це дуже цінно і враховується. І зрештою, стосовно цих оцінок, ми чуємо їх різні. Тобто спочатку говорять про те, що не схвалюємо, а потім виступає якийсь поважний експерт, чи генерал, чи представник медіаспільноти, і додає, що це суверенне право України, і
подібні удари є абсолютно в рамках оборонної війни. На противагу тому, що робить держава-агресор, яка щодня свідомо нищить цивільні об'єкти, це треба розуміти, те, що відбувається на території РФ, хоча ми це не коментуємо і не підтверджуємо, це те, що трапляється виключно з військовими об'єктами. І НПЗ – це наразі саме військові об'єкти, які використовуються для постачання паливно-мастильними матеріалами російської армії, російських танків, які стріляють в українців, вбивають нас, і для фінансування, тобто ці самі нафтодолари чи нафтоюані, які фінансують цю геноцидну війну проти України. Тобто це в повному розумінні військові об'єкти. Недаремно вони, зрештою, прикриваються силами протиповітряної і протиракетної оборони. І коли мова йде про Татарстан, то це ніякі не гуртожитки, це завод по збору шахідів, які там чомусь називаються гіранями. Тому нічого дивного тут не трапляється. Це зрозуміло, що подібні речі будуть далі продовжуватись, і те, що стосується подібної практики, це рішення України, суверенне право. І ми бачимо із насправді посилення певних тенденцій з боку наших партнерів оборонних, зокрема, що це зовсім не шкодить ці події нашій співпраці з вільним демократичним світом. Чи можуть зашкодити якось Україні, якщо дійсно зараз знову почнеться якась ескалація ще більша навколо Ізраїлю і так далі? Бо тоді дуже зашкодила насправді. Одразу після початку всієї цієї двіжухи, власне, рашисти пішли в наступ під Авдіївкою. Я не знаю, наскільки це пов'язані речі, але думаю, зв'язок там точно може бути. А в даному випадку, чи це ще може погіршити нашу ситуацію? Чи навпаки покращити? Може, Іран тоді сконцентрується на Ізраїлі і перестане Росії щось поставляти? От цікаво, що про це думає ГУР. З одного боку, дійсно, збільшення точок напруги в світі – це розконцентрація зусиль. І демократичних держав, які насправді мають обмежені ресурси і рахують ці ресурси. Криза – це також… Алло? Да-да-да, ми чуємо вас, пане Андрій, прошу, продовжити. Так-так, з іншого боку, будь-яка криза – це також додаткові можливості. І Україна знаходиться в край складної ситуації. Ми не зацікавлені в появі будь-яких конфліктів в світі нових, але якщо вони будуть з'являтись і в них буде брати участь в тій чи іншій формі Російська Федерація, як держава, яка вже неодноразово підтримувала різноманітні прояви тероризму в світі, то наше завдання буде показати в світові черговий раз злочини Росії і причетність до цих речей режиму Путіна, і ми будемо працювати в цьому напрямку. Зрозумів. Ну і не можу вас не спитати про штуку, на яку, мені здається, даремно мало звертають увагу в Україні, хоча про це вже пише провідна, там, знову ж таки, американська преса, там, Washington Post, New York Times, про те, що Україна, не дивлячись на те, що у нас, я вже не знаю, як це називати, чи не найбільше, напевно, континентальна війна з часів Другої світової війни, ну, в Європі так точно. Тим не менше, Україна встигає наносити удари, пробувати, в всякому разі, навіть цілком вдало по Росії, не на території України. Нещодавно була ціла низка публікацій дуже цікавих про те, що власне підрозділи ГУР зараз працюють в Судані, де, я б сказав, дуже навіть вдало працюють. Якщо можна, що можна розповісти, ну але це кажуть американські журналісти, що може ГУР розповісти про свої операції в Судані, чи буде він щось розповідати? Поки що наразі не можемо ані підтвердити, ані спростувати. Знову ж таки, банальна фраза, я розумію, але перепрошую. Можемо сказати, що Україна зобов'язана боротися з Росією не тільки, власне, на теренах України, але й в геополітичному просторі, там, де з'являються російські злочинці воєнні, там, де з'являються російські військові інтереси, там, де з'являються моменти, які дозволяють фінансувати російських вбивць. Безумовно, ми повинні цьому протидіяти в рамках міжнародного права, підтримуючи легітимні офіційні уряди, і можу сказати без подробиць, що така робота триває, і так вона успішна. Україна збільшує свою суб'єктність. Є цілком такі публічні гуманітарні акції, про які ми можемо говорити. Це евакуація громадян України, громадян інших держав із Судану, зокрема, із сектора Гази. Те, що можемо згадати із Афганістаном, в тому числі. Це так само дії України, УРМО і сектора безпеки і оборони, українських дипломатів. Але є ті речі, про які ми наразі не будемо говорити, втім, які зміцнюють позицію України і послаблюють позиції держави-агресора.
Зрозумів. Ну, скажімо так, питання наступне, наскільки, знову ж таки, розумію, що ви, скоріше, за це коментувати не будете, але наскільки, ну, скажімо так, окрім, ну, які ще напрямки, в яких країнах ми можемо, умовно кажучи, пробувати діяти проти Росії? Я розумію, що, звичайно, складне питання, але хоча б, може, напрямок якийсь окреслити, тому що, ну, Росія ж намагається зараз діяти по всьому світу, і навпаки, вона відійшла від шоку 22-го року, на превеликий жаль, вона знову намагається посилювати свої зусилля, наприклад, на тому ж таки глобальному півдні. Чи є у нас можливості, чи якісь перспективи їм протидіяти, ну, знову ж таки, не тільки в Судані, а будь-де? По глобальному півдню це питання не лише можливості, це питання завдань. У нас просто немає вибору, окрім як просуватися там, з точки зору наших інтересів, наших наративів, з точки зору дипломатії насамперед. І така робота ведеться, і це безумовно, в тому числі, коли ми говоримо про роботу розвідки, це не завжди люди в камуфляжі, зброєю, це частина серйозної дипломатичної роботи, інформаційної роботи, і вона ведеться. По глобальному півдню, справді, Росія роками продовжувала радянську практику фінансування різноманітних проєктів, там розбудови мережі. Україна цього не робила, і лише зараз починає розвертати певні проєкти в дипломатичній сфері на тому самому глобальному півдні. Це складно, але треба робити все можливе, щоб нас почули, і, скажімо, серйозні перші кроки на цьому важливому напрямку зроблені, і результати будуть обов'язково. Ну, дай Бог, дуже хотілося б, тому що, да, пора ребятам, щоб вони себе не відчували спокійно в жодній точці світу, це факт. Ну, і для того, щоб, напевно, підсумувати нашу розмову, я б спитав, з вашої точки зору, все-таки, якщо ми знову повернемося до західного світу, і в першу чергу до Сполучених Штатів Америки, чи є взагалі така вірогідність, дуже не хотілося б про це все-таки думати, що Сполучені Штати Америки не виділять цей пакет допомоги, він не буде вчасним, і що тоді нам робити, умовно кажучи? Розумієш, це найскладніше питання, яке є, але, ну, не можу вас не спитати. Моя особиста точка зору, я не представляю тут зараз, в цьому питанні не можу говорити від імені офіційних структур. Моє особисте розуміння і відчуття, що допомога обов'язково буде. І незалежно від розвитку електоральної ситуації, Україна приречена на взаємодію і партнерську роботу з вільним світом, приречена на те, щоб бути частиною вільного світу. А це означає, що і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, незалежно від дуже складних внутрішніх процесів, буде достатньо уваги для України із урахуванням наших національних інтересів. Але дуже багато залежить від нас з вами, від єдності суспільства і держави, від активних дій Сил безпеки і оборони України і воєнного політичного керівництва України. Я думаю, що все стратегічно буде добре, але зрозуміло, що попереду ще дуже важкий період і важкі часи, але все буде. Зрозумів. Дуже дякую вам за розмову. Це був пан Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України, відомий український громадський політичний діяч, старший лейтенант Сил оборони України. Дякую вам дуже за розмову. Дякую, що знайшли час поспілкуватися. Ну, а вам кажу, друзі, побачимось, почуємось, як завжди.